Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного телебачення «Поділля-Центр» розпочинає інформаційний день. В студії ведуча Світлана Поробок. За минулу ніч, повідомляє тимчасово виконуючи обов'язки керівника прес-служби патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, в обласному центрі сталося дві дорожньо-транспортні пригоди. Одна з них трапилася на парковці біля торгового центру «Оазис» на вулиці Бандери, 2А. Водій «Вольцвагена», виїжджаючи з місця стоянки, не надав переваги автомобілю ЗАЗ. Люди в цій пригоді не травмувалися. Патрульні склали на водія «Вольцвагена» протокол за порушення правил дорожнього руху. Друга дорожньо-транспортна пригода сталася на перехресті вулиць Подільська та Грушевського. Там водій «Ауді» не надав переваги в русі ЗАЗу, який рухався головною дорогою. Внаслідок машини зіштовхнулися, люди не травмувалися. На водія «Ауді» за порушення правил дорожнього руху патрульні склали протокол. За словами Людмили Чернилевської, на автошляхах Житомир-Чернівці та Стрий-Знам'янка надзвичайних подій уночі не сталося. У Хмельницькому службу 102 викликали 145 разів. Скарги, повідомлення про сімейні конфлікти, а також порушення тиші в нічний час та розпиття спиртного в недозволених місцях. Патрульні зафіксували 35 випадків порушень правил дорожнього руху. Чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк повідомила, народилося 8 дітей, 6 хлопчиків та 2 дівчинки. Найбільша вага дитини – 4 кілограми, найменша – 3 кілограми, 300 грамів. Сьогодні на Хмельниччині перевірятимуть роботу системи оповіщення цивільного захисту «Сигнал ВО». Електричні сирени з мовним супроводом команд лунатимуть з 10 до 12 години на всій території області. Про це повідомив заступник начальника управління з питань цивільного захисту населення обласної державної адміністрації Юлій Корева. За його словами, це комплексна перевірка є плановою. Нагадаю, позапланове включення сирен та гучномовців означає загрозу або виникнення різних надзвичайних ситуацій. 304 тисячі 240 доз вакцин проти сказу у вигляді приманок зі спеціальними капсулами викинуть з літака та поля у ліси Хмельницької області. Таким чином організують вакцинацію диких тварин. Про це нам повідомив начальник відділу організації протиепізоологічної роботи обласного управління Держпродспоживслужби Ігор Гузар. За його словами, на один квадратний кілометр території Хмельниччини викинуть 20 доз. Вакцини розповсюдять рівномірно, незалежно від району області. Хворіють тварини всі теплокровні тварини, але найбільше хворіють дикі м'ясоїдні, зокрема червона лисиця. Забороняється розкидати дану вакцину в населених пунктах, на території водойм, а також біля авто і железнодорожних шляхів. Востаннє, каже Ігор Гузар, диких тварин вакцинували проти сказу у 2008 році. Тоді вакцини розкидали вручну. Створювались бригади спеціалістів ветеринарної медицини, лісників, єгерів, мисливців. Згідно рекомендацій Європейського Союзу, найекономічно вигідніший спосіб – це авіарозповсюдження даної вакцини. За словами Ігоря Гузара, вакцину розповсюджуватимуть з літака Ан-2. Наш випуск на цьому завершено. Наш ефір продовжить «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.